Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. 8 березня – Міжнародний жіночий день, точніше, Міжнародний день боротьби за права жінок і міжнародний мир. І роками в Україні тривають дискусії, як відзначати цей день. Чи відзначати його взагалі, чи потрібен нам державний вихідний на 8 березня, якщо потрібен, то навіщо? Цього року в парламенті з'явився законопроект, який пропонує прибрати 8 березня як офіційне свято із Кодексу законів про працю. Замінити його на 25 лютого, відзначати день народження Лесі Українки як День української жінки. Щоправда, потім серед українців провели опитування у застосунку «Дія». У ньому проголосували більше 2 мільйонів громадян і понад 60% голосували за те, щоб залишити 8 березня вихідним. Власне, про те, що відбувається із Міжнародним жіночим днем в Україні, що це за день, яка його історія і навіщо він нам зараз – поговоримо із головною редакторкою видання «Гендер в деталях», кандидаткою філософських наук Тамарою Злобіною. Привіт, Тамаро, радий тебе чути і бачити. Привіт, Арсене, вітаю. Давай почнемо про цей законопроект, який пропонує скасувати 8 березня як державне свято. Ти піддала його такій суворій критиці. Які твої основні аргументи? Що не так з цим законопроектом? Ну, які обґрунтування до законопроекту, така і критика. Адже, в першу чергу, хочу сказати, що парламентарі представляють народ України в парламенті, в законодавчому органі і мають нести відповідальність за кожне своє слово. І коли вони пишуть абсолютні дурниці в пояснювальній записці до законопроекту, які можна просто за 3 секунди перевірити в інтернеті і зрозуміти, що це не має нічого спільного з дійсністю, це погано. Це просто погано, безвідносно там до фемінізму 8 березня, тому що це інтелектуальний рівень законотворців. І якщо невігласи пишуть закони, по яким нам всім потім жити, це проблема для нас всіх. Тому критика така була яскрава, феєрична, бо мені болить за Україну, мені важливо, щоб наша країна гармонійно розвивалася, а з невігластством в парламенті розвиватися дуже складно. Тому це така перша обставина. І друга річ, за яку вартує критикувати цей законопроект, це, знаєш, як є така приказка, аби з водою не вихлюпнути дитину. Ось і тут. Тобто мотивація законотворців, вона начебто була позитивна. Це така декомунізація, відмовитися від старих радянських свят і замість них зробити свята українського канону. Однак замість свят українського канону, якихось нових, емансипованих, які відповідають демократичній Україні, нашому розвитку, вони запропонували свята, ну, такої, можливо, 20-річної давності. Дуже консервативні. І я би навіть сказала, знаєш, так, приховано радянські. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Може, це не ми детальніше. Ми детальніше про це зараз розберемо. Okay. Тобто, основні твої зауваження — це якість підготовки документу, і друга — це якість те, що вони підготовки, і то, що пропонувалося взамін. Та тобто, якщо людина, яка підготувала цей законопроект, Оксана Савчук, каже, що в Україні ніколи не було ніяких заходів про права жінок 8 березня. То у мене до неї питання, а де вона була на 8 березня останні 10 років? Адже останні 10 років кожного 8 березня в Києві проходить феміністичний марш. І він з кожним роком все більше. У 2021 році там було 4 тисячі людей. Це була дуже масова хода. В різних містах відбуваються феміністичні акції. Тобто це вже така дуже давня традиція. І казати, що її немає, це те саме, що сказати, ну, мене не цікавлять права жінок. Я взагалі цією темою останні 10 років не цікавилася, але просто мені не подобається 8 березня. І я хочу щось зробити, я хочу показати, яка я патріотка, давай я відміню 8 березня. Це лицемірство трошки, трошки невігластво, ну і явно не той вектор розвитку, в якому би хотілося йти. Гаразд, давай розберемо ті міфи про 8 березня, які чомусь опинилися в пояснювальній записці до цього законопроекту. Я процитую. З пояснювальної записки: свято впроваджене за ініціативи Клари Цеткін у 1921 році з прив'язанням до початку лютневої революції в Росії
1917 року. Звідки і де насправді виникло це свято, Міжнародний жіночий день? Це цей рядочок для мене це найсумніша частина цього законопроекту, тому що, ну, справді, пошук в Гуглі англійською мовою 3 хвилини. І ви розумієте, що ім'я Клара Цеткін і 8 березня – це 1910 рік, коли вона запропонувала зробити Міжнародний жіночий день, Міжнародний день боротьби за права жінок-трудівниць на конференції жінок-соціалістик. Вона це запропонувала без прив'язки до якогось дня. Просто запропонувала, давайте зробимо такий Міжнародний день боротьби за права жінок-трудівниць в 1910 році. Це дуже доступний історичний факт. Яким чином взявся 21 рік? Чому взялась прив'язка до початку лютневої революції в Росії, я розумію, в Російській імперії, я розумію. А 21 рік – це чиясь фантазія. Ну, наскільки я знаю, в 21-му році вже… подобається. Знаєш, є оці міфи про жидомасонську змову в світі, я перепрошую за ці слова, це цитата. І от десь в цих конспірологічних теоріях там є погані євреї, в тому числі Клара Цеткін, які роблять щось погане, і ось вона, як єврейка і комуністка, така вся погана, зробила нам 8 березня, ми досі їх цитуємо. Це конспірологічна теорія. Мені здається, з цієї конспірологічної теорії взявся цей рядочок і 21 рік. Але, ну, перепрошую, це парламентська записка, а не якась жовта газетка. Окей, 1910 рік починають відзначати, стається, починається Міжнародний день захисту прав жінок ще раніше, так? Ще раніше, так. Справді, тут треба визнати, що це свято має соціалістичне коріння, але воно має соціалістичне коріння в Сполучених Штатах Америки, тому що там проводилися в березні акції на захист трудових прав, і ми маємо розуміти, що кінець 19 століття в плані трудових прав – це такий самий мрак і кошмар, як і в плані прав жінок. Це зараз нам здається, що, ну, все добре, ми можемо голосувати, працювати, відкрити банківський рахунок без дозволу чоловіка, виходити з дому без супроводу чоловіка. Так? Тобто для нас це абсолютно природне. Ми не можемо собі уявити, як інакше. Так само ми не можемо собі уявити, як це інакше не мати 8-годинного робочого дня, а мати 14-годинний в якості норми, чи мати дитячу працю в якості норми. Для нас дитяча праця – це просто якийсь науковий кошмар. Ми не можемо собі уявити, що 11-річні діти по 14 годин працюють на фабриці і там масово помирають, тому що вони працюють в якихось нелюдських умовах. Але для кінця 19 століття це була абсолютна реальність. І жінки-соціалістки, вони боролися проти оцієї жахливої реальності, і в Сполучених Штатах Америки вони масово виходили на демонстрації для боротьби за трудові права. І там була серія подій десь в районі березня, і відповідно десь отак до цих дат, до початку березня, почали прив'язувати цю ідею Міжнародного дня боротьби за жіночі права і за трудові права. Ось оце соціалістичне коріння, яке насправді є в цьому святі. А Клара Цвіткін, як німецька соціалістка, вона запропонувала от в 10-му році зробити такий день і все-таки якось вибрати одну дату, його усталити. І потім ще кілька років ця дата усталювалася, і ось лютнева революція. Ну так, це, власне, 23 лютого, здається, так? За старим стилем. По-моєму, 23 лютого за старим стилем, що є 8 березня за новим стилем, так? Саме в цей день в Санкт-Петербурзі відбувається масова демонстрація жінок з гаслами миру і хліба. Це масова демонстрація. Там беруть участь тисячі і тисячі людей, і вона стає початком лютневої революції, яка, зрештою, скинула царизм в Російській імперії. І це історія якраз, яку більшовики не розповідали. Тому що для чого їм розповідати, що жінки почали цю величезну революцію в Російській імперії. Їм же ж треба було розповідати, що це більшовики почали, а не якісь там буржуазні лібералки-феміністки. Та вони
про це мовчали. Я мушу зауважити тут, що на цей момент Ленін ще сидів в Цюріху і ще не сідав свій вагончик, яким збирався їхати в Російську імперію. Тобто це абсолютно не комуністична історія. Комуністів тоді не брали такої активної участі. Мало, вони не мали такої влади. Так? Тобто це насправді був жіночий рух, рух феміністичних організацій, яких було дуже багато в Російській імперії, і українки брали участь в цих феміністичних організаціях. І в нас насправді багата історія феміністичного руху кінця 19-го, початку 20-го століття, про яку ми нічого не знаємо, тому що потім в Радянському Союзі нам створили цю міфологію, що Радянський Союз дав жінкам всі права. І ось ця міфологія, вона приховувала цю чудову історію і героїчну історію боротьби жінок за свої права в тих імперіях, в яких тоді перебувала Україна. І ось ця історія про демонстрацію на 8 березня, яка стала початком лютневої революції, вона мала продовження, тому що революція відбулася, був створений тимчасовий уряд, який збирався дати рівне виборче право всім, крім жінок. І жінки одразу ж вже тоді почали протестувати, і 19 березня вони провели ще одну масову демонстрацію за рівні виборчі права. І представниці жіночого руху, вони брали участь в переговорах з тимчасовим урядом, тиснули на ці новостворені ліберальні органи влади і досягнули того, що постановою тимчасового уряду були введені рівні права на теренах Російської імперії в незалежності від статі. І вже наприкінці весни в виборах міські думи жінки скористалися цими виборчими правами. Тобто це було абсолютно досягнення жінок. Вони вибороли собі ці права. Вони вибороли право голосувати, чи вони також вибороли право обиратися в ці органи? Голосувати і обиратися. І кілька жінок, вони вже були обрані в міські думи, зокрема Христина Алчевська в Харкові, яка скористалася цим правом ще на кілька тижнів раніше, ніж жінки всі решті Російської імперії. В нас на гендер в деталях є дуже цікава стаття про Христину Алчевську. Це меценатка з Харківської області, на честь її і чоловіка названо місто Алчевськ. Вони були підприємцями, навіть ми по сьогоднішнім міркам сказали олігархами. І також займалися дуже багато правами українців, підтримували українофілів, там вони були українофілами, і вони підтримували права жінок, освіту жінок. І оскільки Христина Алчевська мала величезний авторитет, то от вона одна з перших скористалася цією можливістю обиратися. Але знову ж таки, ми про цю історію не знаємо, тому що в радянські часи вона була там буржуазною націоналісткою, і її замовчували, ну і радянська влада там взагалі репресувала їхню родину. Окей, і оця дата, оце повстання в Російській імперії в 17-му році, яке сталося 8 березня за новим стилем, вона, власне, стала потім міжнародним днем боротьби за права жінок внаслідок рішення Генасамблеї ООН вже в 77-му році, 60 років після того. І це рішення було, власне, зініційоване саме Радянським Союзом. Так, воно було зініційовано Радянським Союзом, тому що все-таки цю історію Радянський Союз якось намагався експлуатувати. І тут важливо, знову ж таки, наголосити цей момент, що більшовики прийшли до влади в жовтні. Так. Через півроку після цих всіх подій. Тобто вони жінкам ніяких прав не давали, жінки вже їх вибороли собі. А потім вже прийшов Радянський Союз, і тут треба відзначити все-таки позитивні досягнення радянської влади 20-30-х років, до того, як прийшов до влади Сталін і почався цей консервативний тоталітарний поворот, що в них було справді дуже багато емансипативних ідей. І радянська конституція, яка була прийнята в 20-х роках, вона була найпрогресивнішим законодавством того часу. Жінки справді по цій конституції мали абсолютно рівні права з чоловіками, отримали право на розлучення, одруження, як вони хочуть, роботу, розпоряджатися там своїми грошима і так далі. Тобто на той час у світі це було вау. Законодавчо це було дуже і дуже прогресивно, але одна справа – це декларації, інша справа, як це реалізується на практиці. І на практиці було дещо інакше. На практиці
Радянський Союз хотів залучити жінку до будівництва комунізму, до свого цього ідеологічного проекту, і ну знову ж таки слід називати якісь хороші речі, які були зроблені, тому що деякими з цих речей ми навіть досі користуємося. Жінки комуністки, які були в партії, вони звертали увагу на те, що жінці потрібно допомогти і забрати з неї тягар домашньої праці для того, щоб вона могла бути рівноправною будівничою комунізму. І завдяки цим ідеям виник так званий гендерний контракт між працюючою матір'ю і державою, згідно якого держава забезпечувала чи мала би забезпечити школи, дитячі садочки, яслі, пральні, їдальні, тобто по максимуму зняти цей побут з жінки для того, щоб вона могла йти на завод і там бути трудівницею, комуністкою, будівничою цього соціалістичного проекту. Це насправді дуже хороший, правильний підхід допомагати в материнстві і батьківстві, створювати цю соціальну інфраструктуру. І в Радянському Союзі вона, звичайно, була крива коса, але вона була справді масова, вона була розвинута, і в багатьох західних країнах такого не було і навіть досі немає. Тобто, але я тут маю зауважити, що жінку звільняли від цього кухонного рабства не для того, щоб вона далі собі спокійно самореалізовувалася і розвивалася, а для того, щоб її вже експлуатувати в межах радянської системи. Безперечно, для того, щоб її експлуатувати як робочу силу, і далі в Радянському Союзі там була нещасленна кількість проблем, тому що декларувалося, що так зване жіноче питання, тобто питання прав жінок, воно вже вирішено. І нема про що дискутувати. А дискримінація, насильство, сексуальне домагання, зґвалтування, стереотипи, там поділ сфер на чоловічі і жіночі, скляна стеля, ну це все зберігалось. Але говорити про це не було як, тому що вже було заявлено, що жіноче питання вирішене. Та радянська жінка найрівноправніша, в неї є всі права. А ось ви подивіться на захід, там якісь скажені феміністки бігають, тому що захід, капіталізм, це така погана система, в них навіть прав жінок немає. А от в нас все круто з правами жінок. І ось цю ідеологію, цю догму втовкмачували в голови нашому суспільству 70 років, приховуючи за цим там просто багаторівневі проблеми, які тільки можуть бути. Можемо поговорити про Радянський Союз в 50-х. 70-х, 80-х, там просто трошки так копнеш і вскривається. Дуже-дуже багато всього цього було, і потім це нам все в спадок перейшло, ми досі розгріваємо. Окей, давай вернемося до нашого законопроекту. Ще одна цитата із пояснювальної записки. Вихідний день 8 березня встановлений окупаційним московським режимом з метою популяризації власного погляду на роль і місце жінок. Ну і формально ніби так, тому що ми це свято успадкували з Радянського Союзу. Якщо ми зараз робимо в Україні суспільну декомунізацію, деколонізацію, дерусифікацію, то чому ми маємо залишити 8 березня? А тому що це свято все-таки зараз, воно має свій зміст інакший, ніж це було в 60-х роках, коли його зробили вихідним днем. 8 березня – це день боротьби за права жінок і міжнародний мир. Це повна офіційна назва цього свята. І питання в тому, як ми цей день святкуємо, як ми його відзначаємо. Якщо не спати, не бути десь в якихось хмарах, як Оксана Савчук, і дивитися українські медіа, то стає, чи нам на вулиці дивитися, то стає очевидно, що так, в нас є оця тенденція свята весни, краси і тюльпанчиків, але в нас є феміністичні заходи щороку. І ось ці емансиповані смисли про 8 березня в Україні вже майже перемогли. Це було помітно минулого року. Взагалі, я була вражена, тому що 8 березня 22-го року – це другий тиждень, 13-й день повномасштабного вторгнення. І, незважаючи на це, в риториці державних органів влади в привітаннях до 8 березня був емансипований посил. Ми відмоніторили, і такі державні
служби, як Служба безпеки, прикордонники, Національна поліція, вони виставили привітальні пости до 8 березня, але вони не писали, що там наші найніжніші жіночки, там спокійно ми вас захистимо. Ні, вони писали, що вітаємо всіх жінок з Міжнародним днем боротьби за права жінок і міжнародний мир, і дякуємо нашим працівницям за те, що вони захищають Україну. Тобто був дуже емансипований, дуже правильний підхід. І це вже ознака того, що коли державні органи говорять такою мовою і відмовляються від цього наративу про красунь і берегинь, це ознака зміни, це ознака того, що ми вже майже-майже досягли перелому. І потім вже вслід за державними органами, вслід за офіційною риторикою, почнуть, знаєш, як коло поводія, підтягуватися інші люди, почнуть підтягуватися вчителі і вчительки в школах, там мери маленьких містечок і сіл. І це все буде повільно змінюватися. Тобто феміністки, завдяки цій своїй активності останні 10 років, вони показали, про що це свято. І от ми вже майже готові відмовитися від цієї радянської традиції і перейти до нових. Так, тюльпани, вони залишаться. Але вже смисли будуть новими. І якщо повертатися до цього питання вихідного, а чому вихідний? А тому що, щоб сходити на марш, щоб вийти на акцію, щоб мати цю можливість, щоб не відкладати її, щоб не втрачати її. І це дуже круто. І з такої точки зору, тут ми взагалі попереду, виявляється. Знаєш, це так цікаво в Україні. Якщо ми подивимося на наші там практики, не знаю, зашити речі замість того, щоб їх викинути, чи там відремонтувати взуття, ми попереду західноєвропейських країн, які тільки приходять до цього зараз, що там надмірне споживання, це погано, треба ремонтувати старі речі, а ми вже ці старі речі ремонтуємо. Ми своїм шляхом ідемо, так. І вміємо їх робити. І виходить так, що начебто, будучи відсталими, ми випередили західні країни. Так само з цим 8 березня. Маючи цей соціалістичний спадок в якості вихідного, ми випереджаємо західні країни, тому що такий яскравий дуже приклад в Берліні 5 років тому 8 березня зробили державним вихідним. Вони зараз починають робити 8 березня державним вихідним саме з тих міркувань, що боротьба за права жінок – це важливо, що в цей день жінки мають мати можливість вийти на марші, для цього їм потрібен вихідний, і от вони з таких міркувань це роблять. А ми це вже маємо. Так навіщо нам для цього, від цього відмовлятися, якщо ми це можемо навпаки показувати і пропагувати, і сказати, дивіться, це день боротьби за права жінок, ми вже 10 років так святкуємо, давайте до нас, давайте разом, ви там також феміністичні акції проводите, жінкам треба відпрошуватися з роботи, зробіть для них вихідний, давайте отак це святкувати. Це хороший шлях, і як на мене, це краще, ніж оглядатися на це радянське минуле і там щось про нього розказувати. Радянське минуле треба лишити в радянському минулому. А всьогоденні бачите те, що ми зараз робимо, те, що ми вже створили. Ось це важливо, бо ми створили нову традицію. І от її нам і треба тепер святкувати і розвивати, а не оглядатися на те, що там колись зробив Радянський Союз. Я маю тільки одне уточнення. Коли ти говорила про Берлін, ти маєш на увазі місто Берлін. Тобто цей день не є вихідним в усій Німеччині, наскільки я розумію. Ні, місто і регіон Берлін, тобто земля Берлін. Я, власне, дивився, де цей день є вихідним по країнах світу. Я не побачив, щоб він був державним вихідним там в Сполучених Штатах, чи в Канаді, чи в західноєвропейських демократіях. Це здебільшого країни, які колись входили в Радянський Союз, крім Латвії, Литви, Естонії. Це якісь африканські, якісь азійські країни. Тобто в більшості світу цей день є робочим. Ну і це теж є один із аргументів противників 8 березня як офіційного державного свята. Безперечно, тому що все-таки це свято має соціалістичне коріння, все-таки справді Радянський Союз запропонував на рівні ООН зробити його святом. Але, знову ж таки, ми маємо бути сильними
і впроваджувати нові традиції. Тобто ті смисли, про які я говорю, вони круті, вони потужні, вони сучасні, вони резонують у всьому світі. І ми можемо цим користуватися, ми можемо посилювати ось це. І чим довше, чим наполегливіше ми це будемо робити, тим швидше про цей радянський спадок забудуть. І я моніторю, що відбувається 8 березня в світі. Справді, наприклад, там 15 років тому, 20 років тому не було так багато демонстрацій до 8 березня в західних країнах. Зараз вони масові, потужні. Латинська Америка – це просто бомба, там приходять якісь 100-тисячні демонстрації на 8 березня. Тобто, насправді, в 21 столітті 8 березня воно обросло вже цими потужними феміністичними смислами. І, говорити про Радянський Союз у контексті 8 березня – це, знаєш, тягнути якийсь привид минулого в сьогодення. В той час, як сьогодні, є живі жінки з плоті і крові, які роблять щось круте. І навіщо говорити про привидів, ще й про привида, якого ми давним-давно хочемо позбутися, замість того, щоб говорити про наших сучасниць, які зараз роблять потрібні речі. Але тим не менше, в багатьох людей досі зберігається цей образ 8 березня, як свята тюльпанів, шоколадок, весни, краси, м'яких іграшок. Вчора зі знайомим говорив, він працює в одній IT-компанії, він каже, багато часу потратив на те, щоб пояснити нашій копірайтерці, жінка 23 роки, молода жінка, чому не варто в привітанні до 8 березня працівницям писати про красу, весну і вроду. Ну, тобто, цей образ досі в нас залишається популярний, що з ним робити, на твою думку? Залишається однозначно популярним, не буду я тут сперечатися, я називаю цю ситуацію гендерним розпадом. Знаєш, от ми живемо в такому світі, коли все активно змінюється, і є старі гендерні моделі, старі якісь уявлення, і вони вже відходять. Але слово «відходять» не означає, що вони зникли, це значить, що вони відходять. А нові емансиповані моделі з'являються і розвиваються. І це два синхронні процеси. З одного боку, в нас емансиповані тенденції, та вони розвиваються, а не емансиповані тенденції консервативні, вони занепадають. Але в цьому процесі і одні, і другі існують одночасно. В одному і тому самому просторі. І так, в цій IT-компанії половина працівниць буде чекати, що їх будуть вітати тюльпанчиками, а половина буде бити цими тюльпанчиками в обличчя. Я співчуваю керівникам компанії і взагалі чоловікам, які потрапляють в ситуацію і не знають, так, дарувати квіти, не дарувати квіти, що казати, там, що буде зі мною, якщо я не подарую, на мене образиться, якщо подарую, то скажуть, що я там проти фемінізму, що робити? Окей, ти маєш відповідь чи немає відповіді на це питання? В мене, знаєш, я прибережу свою відповідь таку на наступний рік, спробую зробити масову акцію, яка от полегшить життя з 8 березня, але наразі я можу порекомендувати дарувати квіти. Якщо є таке очікування всередині колективу, в квітах немає нічого поганого, це просто квіти. Однак дуже добре думати, що говорити, коли даруєш ці квіти. І тут насправді підходить оцей тест на розділення між приватним і публічним. Бо з більшістю привітань до 8 березня, оці такі традиційні, вони настільки неадекватно виглядають, тому що вони змішують, вони відбуваються в публічній сфері, а звичайно так, ніби вони в приватній. Так, ну, класичний, виходить там голова заводу чи мер міста і каже, наші дорогі, наші любі матусі, сестрички, донечки, кохані, ми вас всі так любимо, ви наші найкращі, найніжніші, дякуємо вам за красу. А його слухають там працівниці його заводу чи його виборці. І ось це звернення, ви наші найкращі жінки, ну, тобто, це так звучить, знаєш, ніби він король десь середньовіччя, і це все його там кріпаки, і він до них звертається. Так? Тобто це таке перенесення сім'ї на публічну сферу, і ось ці слова «дякуємо нашим коханим», «нашим найніжнішим». Вони в публічній сфері, їм просто не місце. Це можна в себе вдома прийти кохану дружину, сказати «ти моя найдорожча, найніжніша, найкоханіша».
в межах сім'ї це буде адекватно, але в публічному просторі так говорити не можна. В публічному просторі треба розуміти, що ти звертаєшся не до жінок у їхній приватній ролі, а до жінок в їхній професійній ролі. Якщо це твої підлеглі, ти звертаєшся до підлеглих чи до колег. Якщо це політик, значить він чи вона звертається до виборців. І, власне, зрозуміння того, з ким я говорю, і будувати це привітання. Якщо ви, колеги, вітаєте своїх колег, дякуйте їм за співпрацю. Чому ви їм дякуєте за красу і ніжність? Вони на роботі не красу і ніжність розмножують, вони код кодять. Так от про код і говоріть тоді. Так само і політикам вартує, коли вони звертаються до виборців, звітувати, що вони зробили, щоб забезпечити інтереси цих виборців, щоб захистити їхні права. Ось про це треба говорити. Тоді не буде проблем з привітаннями. Можна хоч тонни квітів роздаровувати, але якщо при цьому ти говориш своїми виборцями, своїми колегами, своїми підлеглими, а не уявляєш собі, що це все твої жінки з приватного простору, до яких ти говориш там як батько, як чоловік, тобто не в тій ролі, в якій ти насправді зараз сьогодні перебуваєш, то тоді ну, все буде нормально. Давай повернемося до цієї дискусії про 8 березня. Вчора, здається, закінчилось голосування в додатку «Дія», де українців запитали, чи варто 8 березня залишати вихідним днем. 62%, здається, проголосували за те, щоб лишити вихідним днем, і проголосувало досить багато людей, більше 2 мільйонів. Ну, для мене це виглядає як така картинка. Українців запитали, ви хочете працювати ще один день чи ще один день відпочивати? І українці звично сказали, що ні, ми краще будемо відпочивати. Як ти ставишся? Для мене це також десь так виглядає. Я знаю, що була велика частина людей, які свідомо голосували за вихідний для того, щоб була можливість ходити на публічні акції. І мені навіть в Фейсбуці багато хто написав, що після ваших постів, ми взагалі тут були проти вихідного дня, але після ваших постів ваші аргументи нас переконали, і ми пішли і проголосували в Дії за вихідний день, щоб це було так значимо, символічно, як День прав жінок, коли відбувається марш за права жінок, і можна на них вийти, бо вихідний день. Однак, я думаю, таких свідомих людей була меншість, більшість все-таки голосували за вихідний, щоб він був, і в цьому також немає нічого поганого. Мене трошки, знаєш, лякає ця тенденція в Україні виправдовуватися за вихідні, казати, що ми забагато відпочиваємо, ми не такі багаті, щоб так багато відпочивати, тому що це якась така, такий переніс. Знаєш, як є багато проблем, вирішити, наприклад, у нас є проблема з корупцією. Економічні втрати в Україні шалені, просто шалені. Вони через корупцію. Але справитися з корупцією складно. А от відмінити вихідний день просто. І це такий переніс. Замість того, щоб робити щось складне і незрозуміле, ми просто відмінимо вихідний день, і в нас будуть менші економічні втрати. Але те, що цей вихідний день спричиняє економічні втрати, чи справді це так, ну це дуже велике питання. Я до цього ставлюся скептично, тому що працюють все-таки головою чи якимись досягненнями, а не ходінням безпосередньо на роботу. Є дуже багато досліджень, які кажуть про те, що нормальний здоровий відпочинок, баланс особистого і приватного життя, він тільки покращує продуктивність праці. А якщо говорити про кількість вихідних державних в році, так в нас їх стільки само, скільки в Сполучених Штатах Америки, в такій жорсткій капіталістичній країні. То у нас оцей міф про те, що в нас найбільше в світі вихідних, ну, він не відповідає дійсності. У нас стільки ж вихідних державних, скільки в Сполучених Штатах Америки. Для них це не проблема. Я, до речі, колись про це говорив на цю тему з данським інвестором, який має свою фабрику у Львові. Я його запитав, чи не забагато, на його думку, як роботодавця в Україні вихідних. І він мені тоді сказав, що в Данії більше вихідних, ніж в Україні. І ми окей з цим, але він каже, я не розумію вашої практики, якщо державний вихідний припадає на неділю, то ви робите вихідним понеділок. А якщо, не дай Бог, державний день припадає на четвер, то ви робите вихідним і четвер, і п'ятницю, і суботу, і неділю. Оцієї практики він не міг зрозуміти, тому я думаю, що, можливо, від цієї практики варто відмовитись. Якщо 8 березня припаде на неділю, ну, то буде неділя вихідний день і державне свято. Понеділок вже можна йти на роботу.
Можливо, тим більше, що зазвичай ось такі додаткові вихідні дні в державних установах потім відпрацьовують по субота. Тобто просто це роблять таке собі відпрацювання. Це не повноцінний робочий день, ніхто до нього насправді не ставиться як до повноцінного робочого дня. Але гаразд, є пропозиція замість 8 березня відзначати День української жінки, здається, 15 лютого на день народження Лесі Українки. Як ти ставишся? 25 лютого, так. Як ти ставишся до такої ідеї? Я ставлюся негативно, тому що українських письменників і письменниць треба читати, любити, шанувати щодня. Не на якийсь день, і святкувати на день народження Лесі Українки, День української жінки, а на день народження Тараса Шевченка тоді що День українського чоловіка. Ну, це, знаєш, це насправді для мене відганяє радянщиною. Ось це те, що я на початку нашої розмови мала на увазі, коли казала, що ці пропозиції з цієї пояснювальної записки, де, власне, пропонують зробити цей День української жінки, вони такі приховано радянські. Тому от поясню зараз, що я маю на увазі. Тут треба взагалі контекст зрозуміти, згадати, що таке Радянський Союз в 70-80-х роках, коли якраз квітне буйним цвітом, це традиція тюльпанчиків і все те, що потім почали називати молодші жінки, твій день восьмої марта. 70-80-ті роки Радянському Союзі – це час дефіциту. Це коли, щоб купити хліба, тобі треба вистояти в черзі 2 години. Щоб купити молока, треба встати в 6 ранку і зайняти чергу, бо тобі цього молока не дістанеться. Одяг треба купувати, щоб викинули на прилавок, не міряючи, тому що завтра не буде. Це насправді якийсь жах. Зараз ми, коли живемо в цьому споживацькому суспільстві, ми собі просто цього не можемо уявити. Ми не можемо уявити, що таке порожні полиці. А покоління наших батьків в цьому жило десятиріччями. І я впевнена, що це мало дуже гнітючий вплив на психіку. Це мало бути просто жахливо. І ось в цьому жахливому повсякденні в тебе є один день, коли ти принцеса. Це свято, це день жінки. Тобі дарують квіти, якісь хороші слова говорять. І багато моїх знайомих старшого віку, мої вчительки в школі, вони з таким захватом говорили про це 8 березня, тому що от вони з горістю так розповідали, що в них родині є традиція, що 8 березня вони довго сплять, а їхні чоловіки і діти готують їм сніданок, подають в ліжко, після цього миють посуд. І вони були такі з цього щасливі, тому що всю решту днів у році це вони робили сніданок і мили після сніданку посуд. І в них був тільки цей один день, коли можна було відпочити, можна було отримати трошки цього свята. І так само 23 лютого, День захисника в Радянському Союзі, він перетворився на такий День чоловіків. Коли чоловіків вітали з тим, що вони чоловіки, дарували їм одеколон, шкарпетки, можна було випити. І ось це було в цьому такому тотальному, гнітючому, тоталітарному світі дефіциту, було цих 2 свята – День жінок і День чоловіків. І їх можна було радісно святкувати там в колективі. Спочатку вітали чоловіків, потім через тиждень жінок. І це, от, знаєш, був от такий кайф в цьому жахливому повсякденні. І ось так виникли оці дуже живучі традиції Дня жінок і Дня чоловіків, які в нас в Україні, от вони поколіннями тягнуться, тобто ми вже не живемо в цьому клятому дефіциті, але воно десь отак через покоління передається, що, як ти кажеш, там молоді айтішниці чекають, що їх будуть вітати і дарувати їм на цей День жінок шоколадки. Ну, бо вони це бачили в дитинстві зі своїми мамами, для них це нормально. Так, тобто от воно десь, знаєш, як через покоління передається травма, от вона так через покоління і передалася, оце очікування свята. І оця пропозиція зробити День української жінки, ну цей День української жінки, він 100% стане саме цим радянським Днем жінки. Або, як казали, зробили чернівецькі феміністки таку дуже влучну акцію, там років 10 тому, вони зробили 8 березня День конячки Марти. Це є таке свято в Східній Європі, день навесні святкується, день робочої скотини, коли цілий рік ця конячка працює, а один день в році її прикрашають квітами, виводять погуляти, там їй смачну якусь їжу пропонують, і все таки День конячки Марти. І вони проіронізували, вивели в центр
Чернівців цю конячку Марту, ну і розповідали, що 8 березня в нашому пострадянському контексті це такий день конячки Марти, коли цілий рік жінка паше, а от один день, в цей день 8 березня, чи день української жінки, який хочуть зробити, от в неї буде свято. Це дуже небезпечно, це абсолютно не емансиповано, і цього не треба робити, тому що... Ну, це день конячки Марти. День української жінки – це спосіб зробити свято в житті людини, яка цілий рік живе пригнічена. Навіщо це робити? Боротися за права жінок краще. Краще феміністичний марш, ніж день конячки Марти. Зрозуміло. І коли ти кажеш, що жінка цілий рік паше, ти маєш на увазі, що вона працює на роботі зазвичай і має ще додатковий домашнє навантаження, додатковий домашній обов'язок, так? Так, жінки, згідно досліджень, на 4 години більше займаються домашніми справами, ніж чоловіки. Це повноцінна друга зміна. І на 4 години більше, це означає, що вони не тільки 4 години, вони на 4 години більше, ніж чоловіки, займаються хатніми справами щодня. Це дуже багато. І жінок менше часу залишається на відпочинок, на розвиток, на якісь відновлення. І в Україні, до речі, ця дискусія про рівномірний розподіл домашньої праці, вона така наразі щемлява. Вона десь там де-не-де проявляється, і в молодших поколіннях вона вже активніша і більш рівномірно розподілена домашнє навантаження. А в старшому поколінні це в радянській класиці, як було написано в радянському українському букварі, «Мама моє раму, тато читає газету». Зараз це звучить як анекдот, але це реальний радянський буквар. Там було так написано, була картинка, як «Мама моє раму, а тато сидить в кріслі і читає газету». Це так, як справді жили люди в Радянському Союзі, те, що показували дітям як норму. Ну, ця історія, власне, для тих, хто стверджує, що нема чого боротися за права жінок, бо в Україні права зрівняні. Я не знаю, можливо, законодавчо вони вже повністю зрівняні, хоча я не певен в цьому, але є дуже багато суспільних історій і суспільних звичок, які не дають жінкам насолоджуватись життям в тій же ж мірі, як і чоловікам, скажімо так. Безперечно, знаєш, це як погане повітря. Ти його не бачиш, але воно повільно отруює тобі життя. Отак і з дискримінацією в Україні, начебто в нас справді на папері є всі права, але якщо ми дивимося на цифри, дивимося на статистику, то ми одразу побачимо, що ці права не так просто реалізувати. Якщо ми подивимося на статистику по оплаті праці, ми побачимо, що в нас є гендерний розрив, він там відрізняється від кварталу до кварталу, тобто це десь 10-20% може бути. І ну, і вдуматися, якщо жінки заробляють на 10-20% менше, ніж чоловіки в середньому по галузі. Це багато про що говорить. І от статистика, вона взагалі багато про що говорить. Домашнього насилля, зґвалтування, кількість жінок на керівних посадах в економіці, кількість жінок в органах влади, скільки жінок депутаток місцевих рад, скільки жінок депутаток в парламенті. І ці цифри, вони будуть не на користь рівності. Поки що. Гаразд. Тоді ще таке питання, цікаво, як ти відповісиш. Як би ти пояснила чоловікам, чому мати урівняні права з жінками в їх інтересах? О, це моє улюблене питання. Можемо з тобою зіграти в гру. Ти мені кажеш якусь феміністичну вимогу, я тобі пояснюю, чому вона вигідна чоловіка. Я то можу гратися нескінченно, тому що так і є. І це справді така важлива річ, яку треба зрозуміти про фемінізм, що фемінізм – це, звичайно, рух за права жінок. Однак, урівнюючи права жінок з чоловіками, жінки-феміністки, вони створюють безпечне суспільство, яке вигідне обом статям. І кожна феміністична вимога, вона потім несе опосередковану вигоду чоловіка. Якщо хочеш, можемо справді про це погратися, скажи мені феміністичну вимогу, я поясню, чим вона вигідна чоловікам в довготерміновій перспективі. Гаразд, рівні зарплати. Рівні зарплати для чоловіків і жінок. Можна не платити на побачення. Прошу? Можна не платити на побачення. Мати дівчину стане дешевше.
Гаразд, гендерні квоти для трудових колективів чи для органів влади? Для трудових колективів більша продуктивність, тому що жінки і чоловіки мають різний соціальний досвід. Відповідно, вони можуть подивитися на продукт з різних перспектив і протестувати його краще, він буде більш успішним. В органах влади, ну це дуже довге питання, але воно ґрунтується на цьому самому підході, що чоловіки і жінки, оскільки ми все-таки в гендерно-стереотипному суспільстві живемо, вони мають різний соціальний досвід. І чоловіки про якісь речі можуть просто не знати, чи в них інші соціальні звички. Наприклад, якщо ми говоримо про урбаністику, то є дослідження, що серед тих, хто користується індивідуальним транспортом, більшість чоловіки серед тих, хто користується велосипедними, пішохідними доріжками і взагалі пересувається пішки по місту більше, більшість жінки. Це означає, що чоловіче і жіноче проживання і використання публічного простору є різним. І якщо в нас в мерії переважають чоловіки, вони будуть організовувати цей простір під свій досвід, тобто досвід автомобіліста, а досвід пішоходів буде менше враховуватися. Але потім ці чоловіки старіють і йдуть на пенсію, і стають пішоходами, і ходять по цій непристосованій для пішоходів інфраструктурі. Тому що протягом свого молодого періоду життя вони нею не користувалися, відповідно, вони не знали якихось проблем і не розвивали цю пішохідну інфраструктуру. А коли вони вже стають літніми людьми, вони починають нею користуватися, і упс, вона незвична. Окей, останнє – це захист від домашнього насильства. Захист від домашнього насильства. Це корисно чоловікам в прямому розумінні, тому що вони також можуть страждати від домашнього насилля, а ще вони будуть щасливіші в особистому житті, в них буде більше сексу. Зрозуміло. Тамара, я дуже дякую тобі за розмову. Нагадаю, що про 8 березня і про те, як нам із цим днем жити, навіщо нам потрібен цей день, ми говорили із кандидаткою філософських наук і головною редакторкою видання «Гендер у деталях» Тамарою Злобіною. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте лайк. Якщо маєте зауваження чи заперечення, пишіть у коментарях. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то обов'язково підписуйтесь. Тут вже є багато цікавого і буде ще більше.